садибу литовець Янош Койрис називає ранчо і пропонує туристам із різних країн помилуватися природою, покататися на конях, послухати українські пісні та скуштувати страви української кухні. Бо в цьому регіоні живе найбільша в Польщі українська діаспора. Найвища місцевість садиби має символічну назву «Пагорб миру». Тому що це добра ідея, щоб люди з різних країн світу тут могли познайомитися і стати друзями. Щодня в будь-яку пору року тут велолюдно. Бо важливо, що гості самі замовляють програму заходів та розваг, а не ми їм пропонуємо. Водночас ми стараємося створити унікальне дійство, позитивне, зрозуміле і водночас нове для кожного туриста. Наприклад, обряд сільського весілля або виступи амазонок на конях. Але пам'ятайте, гості і прибутки з'являються не одразу. Янош Койрис розпочав цю справу 30 років тому. У той час у Польщі сільський зелений туризм почав інтенсивно розвиватися. Я був одним із перших. Було ще кілька людей, які пробували це робити, але в них не вийшло. Робота важка, без вихідних і відпусток. І це не для тих, хто хоче лише заробити грошей. Бо, наприклад, коні потребують особливого догляду. Всіх своїх коней я сам виростив. У нас їх 25. Я знаю їхній характер. Знаю, як поводитися з ними так, щоб туристам було безпечно. Окрім того, я ще й музикант. Досвідом ділюся з молодими людьми, які в мене працюють. Дмитро Шпаков організовує на ранчо концертні програми. Приїхав сюди 4 роки тому з Миколаєва. Розповідає, навіть якби не платили за цю роботу, все одно залишився б тут жити, бо є можливість самореалізуватися. І додає, на сцені, де він зараз виступає, починали творчий шлях музиканти популярного польського гурту «Еней» – етнічні українці Петро і Павло Солодухи. Співзасновником гурту є син власника ранчо Лукаш Койрис. Тетяна Бакоцька, Костянтин Ликов, телевізійні новини Миколаївщини.